У Луцьку презентували другу частину соціально-мультимедійного проєкту «Переможці». Представлені на виставці фото – це світлини українських бійців та волонтерів. Вони були поранені на війні, втратили кінцівки і тепер починають нове життя. У рамках проєкту відбувається низка заходів, які підтримують воїни на мирній території. От зараз у нас ще спортивна реабілітація, спортивне протезування на нашому фокусі і, звісно ж, психологічна реабілітація. Ми проводимо тренінги, котрі якраз допомагають хлопцям боротися зі стресом, з біллю. Переможці вже об'їхали десятки міст України та світу. У Луцьку фотовиставку презентують у рамках року соціальних ініціатив, тому що небайдуже. За підтримки благодійного фонду «Патріоти Волині». Патріоти Волині не могли пройти повз цю акцію. Це, ну скажімо, така ну священна, свята місія для нас, яку ми ніколи не покинемо, доки не закінчиться ця неоголошена війна. У рамках відкриття виставки провели благодійний вечір. Організатори кажуть, для проєкту «Переможці» подібний досвід – новинка. Особлива взагалі подача – це те, що у нас є в першу чергу всі благодійники і меценати Волинської області. Ми запросили по індивідуальним запрошенням кожного з них особисто. Приєдналися всі. Збирають гроші на спортивний протез ветерану АТО з Волині Андрію Заню. У липні 2014 року на Донеччині він потрапив під артилерійський обстріл. Через страшну травму був змушений в польових умовах самостійно ампутувати ліву кінцівку. Тепер чоловік мріє займатися спортом, але для цього йому потрібен новий протез. Це є натхнення і подальшому житті. І іншим людям, щоб життя продовжується, повинні займатися спортом. На сьогоднішній день теж на протезі, але я на ньому не маю змоги займатися. Допомогти здійснити мрію Андрія Заня може кожен, пожертвувавши кошти впродовж 5 днів виставки на арені. Сподіваюся, що ми всі разом зможемо втілити мрію Андрія життя.